Well, good afternoon, everyone. Доброго після обіду всім. Доброго дня. Почнемо з нашу останню колегію експертів сьогоднішньої конференції. Вітаю. Мене звати Вілл Боді. Я представляю відділ розвитку і в цій організації CSIA. Мені дуже приємно бути модератором цієї колегії ведучих експертів. Назва цієї дискусії – «Майбутнє сектору оборони України». І ця конференція базується чи обговорює питання ведення бізнесу в Україні і можливості Києва, їхні оборонні спроможності надзвичайно важливі для того, щоб досягти цих цілей, займатися бізнесом, досягати певних ділових цілей, зайняти місце на глобальному ринку і так далі. І все ось це буде практично обговорюватися в рамках нашої дискусії. Ми знаємо, що кожна війна – це лабораторія наступного конфлікту. Кожна війна, кожний військовий конфлікт дає уроки в тому, що розвивається, що до чого приводить ситуація у секторі оборони військової промисловості. Практично кожна країна починає з того, що починається бліцкріг, починається бомбардування, і ми знаємо, що те, що відбулося в нашій країні, був побудований Пентагон після того, як були перші бомбардування світової війни, і різні доктрини розвиваються, міжнародний промисловий сектор для того, щоб забезпечити перемогу в Другій світовій війні. І вони розробляють нові військові літаки, продовжують розвивати військові технології, і саме це характеризує прогрес військової індустрії. І ми знаємо, що Росія почала займатися цими питаннями ще 10 років назад, коли в 2014 році вони захопили Кримський півострів. І практично то, що залишалося для України, щоб захистити свою суверенну територію, було не таким достатнім, яким потрібно. Але багато людей почали звертати увагу на різні сектори, які, так би мовити, призводили до алгоритму, який би робив те, що вони досягають зараз в Україні, починаючи з ситуації в Харкові, в Харківській області, і закінчуючи тим, що зараз відбувається в Курську. І дуже багато зроблено для того, щоб розробляти різні концепції, і щоб нові інструменти розроблялися. В Україні зараз це роблять малі приватні компанії в оборонному секторі. І ми знаємо, що є певні вимоги на полі бою, які повинні залучати майбутні інвестиції у військову промисловість. І ми знаємо, що промислові підприємці України зацікавлені в тому, щоб розвивати цю промисловість. І ми повинні дивитися, спостерігати над тим, звідси з Америки, що там відбувається, як це робиться з політичної точки зору, як фінансово це підтримується в плані інвестицій. І ми знаємо те, що відбулося по відношенню до військової промисловості в Україні. І ми будемо про це зараз говорити. Зліва від мене старший порадник компанії CNA. Він є порадник з питань стратегії, політики, планів, інших програм, академічного плану, академічних досліджень. Частина його
резюме говорить про те, що він був один із таких ініціаторів меднаук. Він дивиться про це не медичні, а це різні штучного інтелекту роботи, які використовуються у військовій промисловості. Девід вважається серйозним підприємцем, який інвестує у багато стартапів і зараз має свою присутність у технологічному секторі чи сфері України. Мері Беслон є засновник організації MBLON і Associates у центрі Вілсона. Вона дуже відома тут в кругах багатьом людям. Її резюме зайняло б дуже довго, щоб його прочитати, але вона працювала в різних урядових і юридичних організаціях. Наступний – це Ярослав Теклюк. Він працював в багатьох компаніях, які працюють над створенням, дизайном нових дронів, нових технологій в Україні, і він трошечки нам розкаже про свій досвід, як, так би мовити, природний підприємець, як він створює можливості підприємництва. І пан Денис Гурак, він є співзасновником компанії Meds Capital. Це банк, який надає допомогу різним торгівельним бізнесменам, діловим людям. Він працює в біотехнологічній сфері, вкладає в технології, які приведуть Україну, виведуть Україну в лідерство на світовому рівні в цій сфері. І я трошечки поговорю про те, що нас цікавить, і піднімемо певні питання, а потім будемо обговорювати стільки-стільки в нас вистачить часу до 4:30, і постараємося дати відповідь на ваші запитання. Семе, давайте почнемо з вас. Чи можете ви оцінити, на якій стадії зараз знаходиться цей конфлікт в плані того, як Україна і Росія експериментували в створенні нових технологій, і як вони один за одним слідкують, хто вивчає, хто взнає від кого, і хто займається інноваціями. Дуже дякую за запитання і за те, що запросили на цю колегію експертів. Ця війна вже показала, що війна це одна з найбільш важких війн за історію століття. І ми знаємо, що одна сторона копіює іншу сторону настільки швидко, настільки це можливо. Те, що ми маємо зараз в Україні, Україна, як правило, веде по інновації, що стосується застосування нових технологій, безпілотників, безпілотних технологій. І такі технології російські військові вивчають, взнають від українців, що треба робити, і подібно розробляють свої, так би мовити, контртехнології для того, щоб мати справу з українськими інноваціями. Але Росія розуміє, що те, що українці розробили надзвичайно важливі розробки, і вони дивляться на український промислово-військовий комплекс для того, особливо на стартапів, на стартапні компанії для того, щоб продовжувати інновації з своєї точки зору. Деякі з цих технологій в Росії стараються скопіювати. І більшість з цих технологій стосується великої кількості різних військових товарів чи предметів. Такі компанії, як Об'єднані 24 і так далі. Такі різні проекти надзвичайно важливі. І все, що робиться, все має значення.
Багато з того, що Україна робить і продовжує робити, технічно кажучи, Росія поливає, так би мовити, солдатами українські позиції, а українці стараються захистити свої території. Росія загубила життя дуже багатьох, витратила дарма життя багатьох воїнів, набагато більше, ніж за десятки років існування Росії. І дуже багато політиків в Україні, військових осіб, багато добровольців, людей, які допомагають Україні розробляти технології, говорять, що Україна повинна просувати штучний інтелект, нові технології, роботику. І Росія бачить те, що відбувається в Україні, такий підхід, і старається скопіювати кроки України. Але в Росії є дуже багато ресурсів, і вони можуть ці всі ресурси викинути в полум'я війни. Росія почала вторгнення в Україну. Зараз Росія воює на власній території, і дуже важко пояснити вторгнення чи вхід української армії Збройних сил на територію Курської області. Але Україна веде зараз у війні в багатьох питаннях, включаючи технології, технічні системи, які мають найбільше значення у веденні війни. Що стосується ударів на далеку дистанцію, на далеку відстань, ми знаємо, що Україна почала поражати цілі на великій дистанції від України, в Торопці, наприклад, де були склади військових амуніцій. І Україна зараз старається це робити своїми власними силами, незважаючи на те, що в них немає достатньо дозволу від своїх партнерів. Як їм вдається на такі великі дистанції поражати цілі? Як вони можуть використовувати чи адаптувати свої технології, які в них є, для того, щоб поражати ці цілі? В Україні залишилася дуже велика спадщина після Радянського Союзу, що стосовно знань, технологій, особливо високих технологій. Українці – одні з найрозумніших людей в світі. Вони розробляють ці системи, вони вносять свої інновації, особливо у оборонному секторі. Так що в Україні дуже багато є розумних людей, які зараз розбудовують нові проекти, нові дизайни. І якщо ви подивитеся на ті моделі дронів, які вони зробили, вони і роблять такі проекти, як переробляють радянські дрони чи зброю, до повністю конструюючи нову зброю. Деякі з них можуть кілька сотень кілометрів летіти, а це дуже важливо для України. Якщо подивитися на те, що Україна вже зробила, ми знаємо, що багато з людей, які працюють в секторі оборони, вони із комерційного сектору потрапили в сектор оборони. І саме тому цей сектор успішний. А я знаю, що ви дуже багато були задіяні до співпраці США і України. Що ви думаєте, які є можливості для західних інвеститорів в Україні в цій сфері? Я думаю, що ці можливості надзвичайні. Я порівняно новий в Україні. Ще півтора року назад я ніколи не був в Україні. Я також порівняно нова людина, що стосується оборонних технологій. Раніше я працював програмами комп'ютерними забезпеченням, приклад комп'ютерного забезпечення чи програмного забезпечення комп'ютерів. Я не працював в оборонній промисловості, але 15 місяців назад я вирішив поїхати в Україну, подивитися, чи я можу чимось допомогти. І я що побачив, що є надзвичайний талант, фокус, який старається зосередити всі зусилля для того, щоб допомогти Україні. І я тоді зустрівся
з певною людиною, яка займалася стратегічними промисловостями чи індустріями, і я йому сказав цій людині, що ось я можу це робити і це, а він мені каже, о, нам потрібно дуже багато техніків, так би мовити, кухарів, але в нас немає шеф-повара в технологічних індустріях. От саме такі нам потрібні люди в секторі оборони. І я сказав, добре, ну я тоді подумаю, як я можу це зробити. І я побачив, що всі, хто там працює в цьому секторі, вони всі це роблять в своїх гаражах, вони розробляючи свої речі, посилають їх на фронт і моментально отримують коментарі від тих же ж людей, які використовують їхню технологію на фронті. І я вирішив, що я хотів би подивитися, як ці малесенькі компанії, що вони роблять, як вони розробляють нові дрони. І як інвестор, я знаю, що маленькі компанії завжди виграють. Є в світі там пару, там 5-6 великих компаній, але вони в основному дякуючи своїй рекламі практично отримують свою долю бізнесу. Ми розуміємо, що талант завжди у малих компаніях. І ми починаємо дивитися, що коли ви, наприклад, під бомбардуванням, і ви бачите, що ви не можете отримувати сигнал інтернетний через те, що працює оборона, і ви втрачаєте цей сигнал, і що тоді люди роблять? Я тоді думаю, окей, я буду робити те, що я можу. Я поїхав на завод Антонова на Сході, і я зустрівся із фізиком, який був надзвичайно розумний. Він супутники запускав в космос, і він мав такий доступ до багатьох речей, які ще можна було розробити. І я побачив ситуацію, я зрозумів, настільки порушена була система виведення нової продукції на ринок і так далі, як потрібно все оптимізувати щодня в кожному секторі і так далі. І я думаю, що ми всі повинні туди піти, поїхати в Україну, і ми повинні подивитися, що зрозуміти, що через 10-15 років в Україні буде абсолютно надзвичайний сектор виробництва військових технологій, який виведе Україну в лідерство. І ми знаємо, що багато з компаній почали з малих розмірів, а потім вивели свою продукцію чи виробництво на великі масштаби, коли мова йде про великі компанії. Чи ви бачите щось таке в Україні зараз, що оці маленькі стартаповські компанії можуть привернути великий капітал, великі інвестиції, вийти на великий ринок? Так, ми бачимо, що компанія Hewlett-Packard, наприклад, коли вони вийшли на ринок, у них вже був доступ до великих інвестицій, до банків і так далі. Мене, наприклад, не турбує питання страхування, ризику на ринку і так далі. Я знаю, що є багато інвестиції поступає в Україну для того, щоб допомогти розвиватися цим новим компаніям, новим стартапам. І коли ви почнете їх підтримувати, ви побачите, що вони все більш краще і краще розробляють інструменти, зброю, дрони і так далі. І я знаю, що є певні компанії, які займаються інноваціями, і вони це можуть тільки робити через те, що в них є інвестиції, і вони займаються технологіями, які люди знають і розуміють. А багато інших компаній, наприклад, майбутнє Apple, Google, інших компаній, важко сказати, яке в них буде майбутнє. Мері Бес Лон, ви теперішній юрист, і ви також є бувший працівник Держдепу США.
І ви були радницею для різних військових та політичних лідерів скрізь по світові. І ви знаєте, де заховані ті тіла. Тобто ви знаєте, ну, скажімо так, яким чином будується політика в плані закупівель інших. Де, на вашу думку, знаходяться найбільші бар'єри у торгівлі між Штатами і Україною? Як ми можемо знівелювати ці бар'єри? Це може бути політика контролю за експортом, або дозволи на експорт, або безпекові, і тощо, тощо. Тут багато про що можна казати. Як Девід, я просто уявлення мала про те, що насправді в Україні, ну, стільки багато мозків, скажімо, це є хаб таких європейських інновацій, це просто неймовірні технічні спроможності. Ось я була за столом з секретарем Гейтсом, і ми розмовляємо з міністром оборони України, розмовляємо про те, як Україна вступити до НАТО. Це була приватна кімната, і секретар Гейтс каже мені, якщо б ми були б розумні, ми б з вами займалися б інвестиціями в українську авіацію і морські технології, тому що вони є лідерами насправді. Ну, ми не могли цим займатися, тому що ми були в уряді на ті часи. Ну, як ви знаєте, я думаю, що є насправді просто прекрасні можливості, і ми, скажімо, знаєте, ми тут в уряді, ми просто, знаєте, переминаємося з ноги на ногу, але ж в них є такі можливості, на яких можемо вчитися саме в Україні. І їхня приватна промисловість, вона попереду від нас, і нам треба об'єднати тих, подивитися на інфраструктуру, бо Україні треба зробити критичні рішення. Це, скажімо, це буде ще, скажімо, що це буде, де? Це буде чи то Амазон, да? Скажімо, а я з практичної точки зору. І що ми можемо зібратися і вирішити, яку інфраструктуру будувати, і завдяки кооперації разом працювати над її розбудовою. І, скажімо, відштовхуватися від трьох речей, що має Україна. По-перше, ми сконсолідувати найбільші військові компанії. Та? Ми, скажімо, втратили можливість бути гнучками. Ми дорогі, ми такі важкі, і ми дуже повільні. З іншого боку, Україна представляє повну протилежність. Тобто вона на тому місці, куди ми прямуємо зараз, так? Тобто, скажімо, фідбек, оця петля фідбеку, яка, скажімо, бомбу яку будувати, чи розумну, чи дурну, чи яку. Тобто ми, скажімо, просто знищили нашу військову оборонну базу таку промислову і просто відмовилися від неї. І якщо ми могли б на правильний шлях встати і насправді надавати стимули за партнера, займатися спільними інвестиціями, скорочувати цикл подання зворотнього зв'язку, надавати пільги податкові, так? Тобто подолати оцю бюрократичну тяганину, так? Тобто наші системи, вони не побудовані для того, щоб підтримувати війну. Ми це дізналися про це в Іраку і в Афганістані. Але ж зараз ми просто притворяємося, ніби що цих пробірів не існує. Але ж те, як розподіляються, скажімо, кошти, як надаються дозволи, це все потребує досконалення. Але навіть з такої польової перспективи, чому нам бракує? Які будуть тактичні наслідки того, що застосовується на полі бою, і як Штати можуть на цьому навчитися? Тому що наступна війна буде ще швидше. І просто ми саме дуже мало, скажімо, в нас різних планів по безпековій кооперації там планувалися на майбутнє. І тобто навіть оця наша можливість ремонтувати, скажімо, займатися інноваціями, вона вже зруйнована в Штатах. Далі. Тільки є у нас обмежена кількість контракторів, і ми розуміємо, що ці контрактори можуть бути дуже
далеко від процесу імплементації, чи то продукту, чи то послуг. І це треба міняти, треба скоротити, скажімо, цей цикл, швидше діставати фідбек. І в мене така фантазія з'явилася, що Україна стала основним партнером США, яка заповнила цю прогалину дуже таким важливим шляхом. Тому що ми знищили, скажімо, наші технічні можливості, скажімо, особливо в авіації. Чи ми можемо від Мотор Січі дізнатися? Або з іншого українського досвіду, з того, що в нас вже нема. То, що ми втратили в 70-80-ті роки в тому, щоби, скажімо, стати на місце тих партнерів російських, партнерів для України, могли би надавати їм наш досвід з виробництва, а Україна могла би займатися масштабуванням, а вони могли би надавати нам техніку, технології, інновацій, щоб просто все запускати в роботу, тестувати. Ми ж мільярди доларів на тестування витрачаємо. І саме це причина, тому що не все так дорого коштує. Але ж, скажімо, китайці, росіяни, так, це все випробовують на полі бою. І я не впевнений, що ми ось для себе, ми беремо на озброєння цю інформацію. Чи ми вносимо необхідні модифікації в наше озброєння, в нашу тактику, так? Це ось така мене велика мрія в мене є. Це можна зробити, хоча, може, ніхто про це не думає. Заберіть дозвольте ж армії і Збройним силам дивитися, як воно ж насправді на полі бою працює. І, скажімо так, що обмеження, скажімо, ролі армії Збройних сил США – це чутливе таке питання з політичних міркувань. А якщо, скажімо, тут може підключитися комерційний сектор, тобто, наприклад, скажімо, ось вони у свої часи примусили уряд США почати збирати інформацію. Тобто треба гнучкіше ставитися до того, зважаючи на те, що відбувається на полі бою. Це, ну, так, в цілому, такий огляд. Після Другої світової війни США дуже багато чого зробили, щоб відбудувати Західну Європу, щоб відбувати Японію і не влаштувати різні там програми інкубаторів для того, щоб знову ж таки запустити промисловість. Ми всі чули про план Маршалла. Що нам не дає, скажімо, імплементувати ж знову дуже так творчим способом таку політику? Питайте, це ж, а що? Це закони чи що? Це просто нам бракує уявлення, уяви, і це отакий драйвер в цьому. Дивіться, ось у Німеччині, щодо, тобто ми взяли усі всі технології ракетні, космічні в Німеччині в нашого ворогу. Так, і ми зрівнялися з росіянами там дуже-дуже швидко. Це перше. По-друге, ми не стільки застрягли в цій тяганині бюрократичній. Вона вже більше не базується на політиці. Скажімо так, я би, скажімо, знову ж таки, всі наші основні постулати знову ж таки включала в нашу політику безпекову оборонну. Бо, тобто в нас дуже така трясовина така, в яку всі застрягають, і всі там просто скрежещуть зубами, скажімо так, а не треба, щоб так було. Ця політика має бути інструментом. Далі, треба думати наперед. І нехай армія наша розуміє, що відбувається, ну, там на полі бою, нехай наші льотчики бачать, що там на передові відбувається. І нехай оці ветерани, військовослужбовці, які зараз в промисловості, нехай вони ж там допомагають, щоб, скажімо, оце скоротили цей цикл, і вони точно щоб знали, що працює, що не працює. Тому що, дивіться, росіяни інновацією займаються так дуже-дуже швидко. А якщо, скажімо, ми не будемо це робити, то через там 10 місяців чи 10 років ми будемо живати з росіянами та китайцями. В тих, скажімо, географічних районах, де, скажімо, в нас буде набагато менше гнучкості, тому що там НАТО немає.
А як ви думаєте, інновації там будуть швидше проходити чи повільніше? Швидше. То треба оцю саме можливість використовувати для того, щоб просувати наші здібності та спроможності і виходити на найбільший рівень. Тобто ключовий наш промовець сьогодні вранці – це Ерін Макі з USAID. І мені в її промові дуже що сподобалось. Один рядок такий, наскільки важливим є для нас задіяти можливість, скажімо так, порушувати оці правила авторитарних режимів. Але ж власні правила теж треба змінювати. Щодо ось браку уявлення, дивіться, є така людина, в якій навпаки дуже багато уявлення, фантазія в нього. Це ось Ярослав Теклюк. І це його компанія, одна з 200 приватних компаній, яка займається дизайном десятків типів нових дронів. І ось Семюел казав багато про інженерів, які дуже талановиті, ще з радянських часів. Але, скажімо, зараз дуже ця військова промисловість дуже змінилася порівняно з радянськими часами. Ось ви, скажімо, ви з дуже великою швидкістю ось рухаєтесь з вашими колегами, ви показуєте нові, так би мовити, можливості для технологій на полі бою. Це дуже ефективні, дуже компетентні. Чому ваш досвід вчить вас про майбутню промисловість? І що ваше перебування на передовій, чому вас навчило? Якщо подумати, скажімо, про місію, так? Про те, дивіться, це нібито кімната, там 4 стіни. І ці стіни, вони створюють обмеження. Ну, перш за все, які в нас є ліміти обмеження? Це гроші, по-перше. По-друге, час. Третє, це бракує нам ресурсів. І четверте, ми не можемо, скажімо, прогнозувати, скажімо, яким буде наш розвиток через пару років, да? Ну, якщо взяти, скажімо, ось великі компанії, американські чи там західні. І, скажімо, зважаючи на ці обмеження, нам треба рухатися швидко і поводитися дуже ефективно і тестувати всі рішення, знову ж таки, якомога швидше. І заощаджувати при цьому гроші, і займатися розумним чином інвестиціями. І ми не можемо дозволити собі просто марно витрачати там ресурси на наукові дослідження, наприклад. І спираючися на цей підхід, ми розробили це. Дрони, так? А ці дрони, вони дуже ефективні, вони багаторазово використання для багатоцільові, їм легко керувати, так? І це дуже надзвичайно важливо тестувати усі наші пристрої на полі бою, на передовій, і виконуючи усі стандартні процедури. І тобто ми їдемо на передову там раз на місяць і проводимо, скажімо, там певний час з хлопцями, які надають нам поради, які розуміються, скажімо, у військових справах. Вони розуміють саме, які рішення працюють, скажімо, на яких ділянках фронту. Тому що над певним рішенням ми працюємо, скажімо, в Запоріжжі або близько до Запоріжжя. І це не буде працювати, скажімо, на Донеччині, наприклад. Далі, брак ресурсів також. Коли нам під ресурсами, що я маю на увазі, не тільки ж гроші, але ж технології. І нам треба інвестувати в розробки таких технологій. Ось давайте уявимо собі, що зараз це, скажімо, там, 2002 рік, скажімо, ось, і ми розпочали серійне виробництво наших дронів, так? І ми там, у нас усі необхідні компоненти, запчастини Штатів, чи там з Німеччини, або з Ізраїлю. І нам, скажімо, усі кажуть, ми не можемо тоді це постачати в Україну, тому що це ж товари подвійного призначення. Наша політика не дозволяє нам цього робити.
і нам треба інвестувати в розробку софтвера, наприклад, де є це критичним елементом для нас. Ми вкладалися в розробку далі приймачів. Це дуже така ж складна технологія. І там півтора роки пішло на це, на все, для тих хлопців, що працювали над цим проєктом. І ось вони зараз чекають результатів, і є багато перспектива в цьому. Далі, ще такий був такий, скажімо, проєкт з розробки зв'язків, радіозв'язків, відеорозв'язків. І ми теж очікуємо вже щойно таких гарних результатів. З одного боку, ми в такій ситуації знаходимося, коли нам все доводиться робити самотужки, але й з іншого боку, ну, у нас не було багато, знаєте, витрачати гроші, але ж, тобто, нам треба було вигадувати щось нове, вигадувати нові підходи. Те ж саме стосується українських військових. Вони розробили нові методики, скажімо, використання нових пристроїв там. Вони дрони використовували для бомбування, скажімо, або дрони щоб, скажімо, перехоплювати там, наприклад, там гелікоптери, або винайшли такі, скажімо, дрони, які там в партнерствах там працюють. З одного боку, я би сказав, що з одного боку, це нібито дуже просто, а з іншого, коли, скажімо, в такій ситуації, як ми знаходимося, треба такий підхід використовувати. Який найбільший сюрприз ви побачили для себе ось протягом останніх 2 років? І це така несподіванка, яка? Приємна, неприємна може бути. Найбільша несподіванка була яка? Коли ми... Я знаю, що, скажімо, в Україні дуже освічене населення, а з іншого боку, я дуже добре знаю, що українська наука була недофінансована після здобуття незалежності. І коли люди під час війни без фінансів дуже винахідливо, креативно, скажімо, ставилися, скажімо, це з CRPN там. І, як правило, наукові дослідження, оці науковці, вони вимагають, ну, там 10 мільйонів, а й там 2 роки, щоб це все опрацювати, якщо вони з нуля починають працювати. Але ж українці навіть без коштів, ну, може, певні гроші там були, але ж не можна їх навіть порівнювати з, скажімо, бюджетними асигнуваннями на наукові дослідження в західних компаніях. Вони це зробили, скажімо, за 1 рік. І коли вони цим займаються, скажімо, вони цим займаються в проміжок між, скажімо, військовою службою. Ми ж розуміємо, що коли вони на передовій, в них немає часу цим займатися. От такі ж в нас люди. І як би ви оцінили спроможності агресора щодо дронів і різних нелетальних апаратів безпілотних? На жаль, в них дуже великі спроможності. Не хотів би я критикувати наш уряд, але Росія витрачає багато коштів на те, що бажають вони. Якщо Путін каже, що так, хочу бачити дрони. Просто виділяють гроші, щоб були ці дрони. В нас немає таких розкішів. Українці ж не такі багаті, щоб навіть мільйони витрачати. Я вже не кажу про десятки чи навіть сотні мільйонів. Навіть мільйони не можемо витрачати на розробку військових проєктів. Ну, можемо підписати певні державні контракти, але ж ми не дістаємо будь-якої допомоги з боку держави. А в Росії вона існує, така підтримка. Але щодо ефективності, щодо технічних спроможностей, щодо операційної доктрини, яку вони вживають, що би сказали. А, я хотів би щось додати до сказаного вище. Я думаю, що
російський підхід з одного боку, це їхня сила, тому що в них є держава, коли Путін каже, що треба там це, і все робиться. І в той же самий час це слабка сторона, тому що, скажімо так, в них є там державний виконавець замовлення державного, а в Україні в нас є вільний ринок. Тобто, наприклад, ми можемо, найбільш успішна команда в нас, яка дістає найкращі результати, вона вже підписує контракт з державою. І може там будувати і до дії щось випускати. Це дає нам можливість кращі можливості зробити кращу роботу. Денис, говорячи про вільний ринок, ви багато що зробили для того, щоб цей ринок існував в Україні, стараючись привести іноземних інвеститорів в Україну, тих, що вкладають гроші в розвиток технологій в Україні, включаючи інвесторів з Америки. З вашої точки зору, як ця конференція поміняла ваш погляд на те, які перспективи майбутнього України? Дякую за запитання і дякую, що запросили. Дам відповідь напряму, дякуючи українській своїй натурі. Очевидно, що ця конференція буде прискорювати те, що неможливо оминути. Ми знаємо, що українці стараються інтегрувати свою оборонну і військову промисловість у військові системи західних країн. І якщо ми це не зможемо зробити, ми тоді програємо по відношенню до систем постачання Росії та Китаю. І саме це керує тим, що ми можемо робити, заставляє нас привозити як можна більше інвестицій, привносити їх в українську економіку. Ми робимо все для того, щоб виграти війну. І багато вже є різні причини з цього приводу, багато було сказано по них. Українці мають історичні спроможності, і я хочу саме конкретно вам сказати, що наскільки важливо ці питання. Антонов – це одне, це C5, C5 – це антоновський літак 125, єдиний літак, який може підняти таку велику вагу в повітря, і вони не можуть так швидко модифікувати, як ми. І те, що вже було сказано, єдиним постачальником усіх російських моторів, моторів для російських гелікоптерів постачала Україна. І, на жаль, людина, яка володіла цією компанією, стало відомо, що це російський агент, і зараз його судять за зміну, за зраду. І я знаю, що бувший володар старався щось там скопіювати те, що відбувається в Китаї, але подивимося також на виробництво турбін. Зоря-Маш-Проект, ЗІАМ, скорочено, виробляє 25 мегаватів, турбіни на 25 мегават, і в Миколаєві вони їх виробляють. Це турбіни, які в транспортній системі практично є одними із основних елементів, якими які вважала Росія, що вони мають на них право. Половина наших ICBMs, ми вже не знаємо 10 років, як росіяни запускають свої ці ракети, тому що ми вже не постачаємо їм ці складові.
І це дає вам зрозуміти стратегічну роль, яку виконує Україна. Деякі люди кажуть, що втрати величезні, кілька трильйонів доларів, інші кажуть, що інші суми, але в цьому спроможності України. І коли це все почалося в 2013-2014 році, ця революція тик-так, є те, що відбулося, коли Янукович не хотів підписати договір про асоціацію на зближення з Європейським Союзом і перестали впливати, перестали вкладати в розвиток цієї промисловості. Це просто, щоб ви зрозуміли стратегічну важливість того, що Україна робить, і це тільки вершечка айсберга. І я за своє життя вже доказав собі кілька разів, що ми можемо бути дуже успішними в своїй ментальності. Ми дуже швидко передаємо з покоління в покоління знання, в нас немає інших варіантів, ми повинні це робити дуже швидко. І якщо б ми взяли всю цю картину в одне ціле, коли мова йде особливо про мотори для гелікоптерів, ми віримо, що немає іншого способу, іншого шляху для Заходу, щоб вони залишалися на тих позиціях, де вони зараз знаходяться, якщо вони не інтегрують Україну у свою систему постачання НАТО прямо зараз. Якщо ми дивимося на Другу світову війну, на холодну війну, на оцю гібридну війну, яка зараз, ви втрачаєте, і ви втрачаєте колективно, і ми разом втрачаємо з вами. Росія продовжує натиск на різних ділянках, у різних сферах. Вони співпрацюють з Тайванем, з Китаєм, з іншими, Боже упаси, з Пакистаном. І якщо починає Пакистан з Індією конфлікт, то це, Боже упаси, у США не зможе взагалі тоді співпрацювати чи контролювати ситуацію. І будучи відвертим, те, що я думаю, як оборонна промисловість США реагує на те, що відбувається в Україні, це не має змісту, це абсолютно має протилежне значення чи протилежні наслідки. Але американська оборонна промисловість продовжує займатися бізнесом, як вони колись це давно робили. Скажімо, наприклад, вони 100 мільярдів доларів виділили на розвиток зброї чи озброєння. І частина цього передається Україні. Це добре, це дуже добре для вас. Але на 1 мільярд інвестицій, які ви можете вкласти в Україну, ви могли би отримати набагато більший результат, ніж те, що ви маєте зараз. За 10 мільярдів ми практично можемо вбивати всіх росіян по лінії фронту. Це показує вам, що цінності, які гроші приносять, можуть так відрізнятися від того, куди вони вкладаються. І це тільки, так би мовити, тезова така заява, але ви повинні зрозуміти, що в залежності від того, куди вкладаються ваші інвестиції, буде залежати ваші стратегії розвитку оборонної промисловості. Ви дуже цікаву картину описали про залежність Росії від України, особливо в плані авіаційного сектору, зв'язаного з Антоновим, з іншими питаннями. Хтось тут сказав, що війна – це національна справа. Це не тільки військові кроки, які повинні прийматися до уваги, чи Україна старається до максимального рівня використати не військовий сектор, щоб боротися з росіянами, чи це якісь економічні кроки чи міри.
чи це є якась глобальна дипломатія і так далі, і так далі. Тому що якщо ми тільки говоримо сила проти сили, з цієї точки зору, то Росія, звичайно ж, виграє. Але є певні несиметричні переваги України в цій ситуації. Звичайно, що ми стараємося в максимальному значенні використати, що все, що може в Україні, все працює на оборонну промисловість. У нас вже є більше 300 тисяч людей, які зараз працюють в комерційних інформаційних технологіях. Вони практично всі, хто працювали в інформаційних технологіях, переключилися на роботу на оборонну промисловість. Раніше вони займалися комерційними питаннями, зараз вони займаються військовими питаннями. І це відбулося дуже природньо, як воно і повинно було бути стратегічно. Ми робимо щось, то, що ми можемо зробити, ми не можемо зупинитися це робити, очевидно. Але нам треба дуже багато всього зробити одночасно. І я б сказав, що всякі наукові розробки, ми робимо все, що ми можемо, але боротьбі проти пропаганди, російської пропаганди, яка існує на Заході, ми почали десь рік назад втрачати наші позиції, тому що Росія почала контролювати наратив на глобальному рівні. І, на жаль, чи, можливо, на щастя для нас, ми зрозуміли, що ми повинні зробити це все самі. Це наша робота, робота наших рук. Звичайно, Захід нам допомагає, і ми їм вдячні за всю допомогу. Але в кінці кінців це ми самі повинні вирішити цю проблему. Я можу говорити про деталі, про різні сектори, які ви згадали, але хочу навести вам тільки один приклад. Коли ми зрозуміли, що ми, наше спасіння залежить від нас самих, коли я ж проживав в США, я поїхав у Вашингтон, округ Колумбія, і я тут, коли почалася війна, я поїхав сюди в посольство і сказав, що я хочу стати добровольцем, я хочу приймати участь в різних зусиллях для того, щоб посувати технології інформативні, щоб зупинити Росію. Ми нічого не могли такого придумати. Єдине, що ми могли робити, відрізати їх від системи геолокації, тобто від GPS, але інші речі стали відомими нам, що можна зробити з допомогою GPS. І ми тоді побачили, що замість того, і Девід знає це, що вони зробили зовсім протилежне. Наприклад, яка могла бути проблема для Google, щоб, наприклад, надати нам алгоритми так, щоб втілити нашу пропаганду на території Росії. І ми просили про це Google, але Google не хотів нам дозволити цього зробити. Звичайно, в них є свої якісь певні виправдання для цього, виправдовування, але ми ж казали, слухайте, ви партнери, ви наші друзі, чому ви нам не хочете допомогти? І ми тоді зрозуміли, що нам, якщо ми самі не зробимо, нам ніхто не допоможе. Девід, повертаюся до вас, що стосується технічного сектору. І що можна було зробити по-іншому? Що вони зараз розуміють? Що вони зробили по відношенню до зацікавлених сторін, що вони могли б зробити по-іншому? Ну, я думаю, що ми зараз тільки почали розуміти, які речаги ми можемо використовувати, і ми не можемо тільки одну сторону просувати. Це практично мова йде про свободу, вільність, демократію проти автократії і деспотії. І якщо ми
не почнемо фінансувати всі сектори для того, щоб захистити ці свободи, американське фінансування маю на увазі, то дуже важко про це говорити. Дуже багато людей вірять, що вони якісь екстранаціональні інтереси. А ми ж їм пояснюємо, що в нас є чіткі позиції тут. Ми повинні бути або на одній стороні історії, або на іншій стороні, або на правильній, або неправильній стороні. І Google, наприклад, так багато могли б зробити так багато для російського населення, наприклад, закривши YouTube чи ще там щось, але вони могли б закрити щось інше, якісь інші стратегічні промисловості, там сфери і так далі. Але партнерство з такими компаніями, телефонами, як AT&T і інші, ми знаємо, що GPS зародилося тільки тому, що ми зрозуміли, що нам потрібно відповідати на ті супутникові сигнали, і нам треба знайти ті сигнали і так далі. Таким чином зародилося GPS. І ми знаємо, що люди не роблять ці компанії не тільки для того, щоб збагатитися і заробити на цьому, але щоб захистити світову демократію країни. Ми, якщо ми цього не зробимо, ми будемо постійно боротися і захищати один одного від того, щоб не втратити все. Дуже цікаво, коли ви подумаєте про GPS, і інтернет, і допанет, і всі оці нети, так би мовити. Все це практично зародилося на основі військових досліджень, вкладань в розвиток військової індустрії. І ми можемо це продовжувати робити. Ми можемо ще годинами і годинами говорити про ці теми, чи на ці теми. Це дуже така цікава еклектична група експертів. Але давайте подякуємо нашим експертам за таку чудову дискусію. Дякую всім. І я тільки хочу додати останнє. І подякувати ще раз хочу нашим перекладачам-синхроністам. Я дуже багато слухаю конференції у світі. Я вважаю, що це одна з найважчих професій, яка є, особливо на таких багатонаціональних конференціях, де люди мають справу із термінами, із жаргоном і так далі. Мати спроможності це робити в реальному плані надзвичайно важко. І якщо ми хочемо, ми давайте ще раз подякуємо нашим перекладачам. Дякую. І дякую також Ден Ронді, людині, яка, так би мовити, стала ініціатором цієї конференції, наш директор по розвитку. Дуже всім дякую. Thank you.